Бажаєте новий мобільний телефон, але досі відлякують відсотки за кредитом? Life вирішив цю проблему. Підключайтеся до тарифів «Вільний Лайф» або «Простий Лайф» на умовах договору та купуйте будь-який мобільний у кредит без відсотків. А також дізнайтеся про новий тариф «Супер Лайф» на умовах договору. 0 копійок за хвилину на всі номери «Лайф», 50 копійок на всі інші номери в межах України. Без плати за з'єднання. Завітайте в магазини «Лайф».